Сміття на вулицях, у зонах відпочинку, в лісі, біля та у самих водоймах. Знайома картина? Так, напевне, відповідатимуть у кожному куточку України. Де є відпочинкова зона, там дуже багато пластику, дуже багато пляшок з-під горілки і так далі. Тобто люди за собою не прибирають. Ну, але якщо конкретно говорити про місто, то є ще проблема, що в нас, ну, по-перше, нема відповідальності за те, що ти смітиш. Тобто ніхто ж за це не поштрафує навіть. А морально, ну, можете говорити людині це байдуже буде. Вона почує, може огризнеться, може просто нічого не зробить, піде далі, буде викидувати. Негативно, але... Я не знаю, як правильно зробити. Напевно, штрафувати. Йду в 6 утра на роботу, і от тут, допустим, може стоять от такий поліетиленовий кульок мусора. Чоловік із дому, з цього району виніс, і тут залишив, щоб не платити за бак ави, допустим, і йому тяжело сюди, допустим, до кефіру в бак опустити. Он це ось тут. Відпочиваємо багато це, от, і бачимо, що ми за собою стараємося мусор збирати. А люди, деякі такі, як останній раз, розумієте, сьогодні прийшов, відпочив, залишив, і таке, якби більше ніколи він там не буде. А я рахую, що кожен за собою має сміття носити. Тим паче, у нас служба зараз робить нормально. Моя думка така, що, звісно, кожен, якщо кладе якусь це, от, хоча б навіть підніме якусь бумажку, і то буде вже частіше в місті, і буде місто, може, європейського такого. Моральні та духовні аспекти ставлення людини до живої і неживої природи вивчає екологічна етика. Привити основні постулати, якої краще з дитинства. Не ламати квіти, дерева, не забруднювати повітря машинами. Не треба викидати сміття. Я живу в Києві, ну, у нас там є дуже красивий парк, і ми завжди з папою бігаємо, ми вбираємо там, ну, хто розбрасує там кульки якісь, ми беремо їх і викидаємо. Але в будь-якому віці не завадить берегти природу та охороняти навколишнє середовище. Екологічна етика, як ти поводишся з природою. Треба вчити, тому що само воно не буде дано, ніхто ж не буде ставитися до природи бережливо, якщо їх не навчать до цього бережливо ставитися. Я думаю, що це має бути не лише в сім'ї, це має бути і в школі. Ну, але перш за все, це, напевно, має бути державна політика. Все залежить від людини. Охороною довкілля переймаються не тільки науковці, економісти, а й представники релігії, причому незалежно від віросповідання та конфесій. У європейській церкві вже мають років 30, як вже такі комісії, ще починаючи з папи Івана Павла II, який закликав, і названий він так зеленим патріархом, закликав багато до екологічної свідомості. А також йому співдіяв Константинопольський патріарх у 80-ті роки, Димитріос, а після нього патріарх Бартоломей. Він православну церкву закликає це робити, а церква має бути прикладом. В першу чергу це християни, які усвідомлять, що вони мають відповідально відноситись до довкілля і будуть так робити, вони стануть прикладом для інших. Комісія з екології діє і при Мукачівській греко-католицькій єпархії. Закликати так і священників, і мирян, от піднімати церковну культуру екологічну, християнську, а також церква закликає не християн, так, або інших віросповідань приєднатись до такої акції. У всіх релігіях природа вважається створінням Бога. Тому у питаннях екології розбіжностей у різних віросповіданнях та конфесіях нема. І тут якраз дуже важливо, якщо навчимо молоде покоління екологічної культури, воно все життя буде її зберігати і передасть своїм дітям. Літургія – ще один напрям, який допомагає сформувати екологічну свідомість вірян. Адже у своїх проповідях священнослужителі роблять акцент на бережливому ставленні людини до природи. А якщо це буде в усіх церквах, то вплив буде більший, бо довіра церкви як інституту в нашому суспільстві досить висока. Та скільки б не лунали заклики до збереження навколишнього середовища, вчинки людей залишаються на їх сумлінні.